Ремонтуватимуть перекриття та мінятимуть пошкоджені віконні блоки. Управління капітального будівництва ОВА розпочало відновлювати будинок на вулиці Ремісничій у Чернігові, який наприкінці лютого обстріляла армія Російської Федерації. На ремонтні роботи з обласного бюджету виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Про це розповів заступник начальника відділу управління капітального будівництва ОВА Олексій Тестов. За його словами, орієнтовно всі роботи мають завершити до кінця вересня. Проєктом передбачена заміна пошкоджених віконних блоків і капітальний ремонт покрівлі. Тобто там внаслідок вибухової хвилі було пошкоджено конструкцію, стропільну конструкцію повністю, і буде проводити заміна деяких кроків і повністю заміна асбестоцементного листа на металопрофіль. Наступного тижня вже заплановано завести туди метал і розпочнуть роботи по покрівлю в першу чергу, щоб не було підтоплення верхніх поверхів. Фінансування є, підрядник є, був 12 серпня укладена угода. Вони займалися додатковими замірами і замовили матеріали. Вже ось з додатком тижня вже приступають к монтажним роботам. Нагадаємо, 28 лютого внаслідок російського ракетного удару вибухова хвиля пошкодила дах та вікна цього будинку на вулиці Ремісничій. Півроку мешканці рятували своє майно тим, що натягували плівку на горищі та вікнах. Через дірявий дах та відсутність вікон в під'їздах та верхніх квартирах протікає стеля, щойно починає йти дощ. В результаті у людей в квартирах утворилась пліснява та з'явився грибок. Цей будинок був включений до переліку, що претендує на першочергове відновлення за державні гроші. Ремонтні роботи повинні були розпочатись наприкінці серпня.